Доброго ранку усім телеглядачам телеканалу «Київ» та радіослухачам «Київ 98 FM». Це програма «Вголос». Мене звати Катерина Терещенко. І у нас у гостях Михайло Ковачук, депутат Київради від фракції «Батьківщина». Вітаю вас, Михайло. Вітаю вас, пані Катерина. Тема нашого ефіру сьогодні звучить так. Чи справді підписання Мінських угод – це паска для України? Чи можливість стримування російської агресії? Ви маєте також і можете писати свої повідомлення на наш студійний вайбер, свої запитання впродовж ефіру, я їх озвучу. Номер нашого студійного вайбера – це 8-098-009-98-98. Пишіть, будь ласка, я готова, і ми чекаємо ваші відгуки, взагалі вашу думку почути, цікаво. Пане Михайле, давайте почнемо з того, що 26 січня у Парижі після тривалої паузи відбулася зустріч радників лідерів країн Нормандської четвірки. Сторони визнали, що існує багато розбіжностей між Україною та Росією щодо виконання Мінських угод. Їх трактування також під питанням, але є бажання над цим працювати. От ваша думка з приводу цього. Чи дійсно Мінські угоди – це документ, який не має зараз жодних можливостей, аби врегулювати ситуацію? Дякую. Я, як представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», хочу сказати, що повністю поділяю думку нашого лідера Юлії Володимирівни Тимошенко. Бо саме вона має сміливість називати речі своїми іменами і казати людям правду. Так от, наш лідер заявляє, що нинішня ескалація навколо України є прямим наслідком ганебних мінських домовленостей, нав'язаних державою-агресором. Метою цих домовленостей від самого початку було встановлення політичного контролю Росії над Україною через фактичне приєднання до ОРДЛУ. Про це Юлія Тимошенко неодноразово заявляє, і я вам, як учасник Революції Гідності, як замкомандира добровольчого батальйону «Січ», можу сказати, що це дійсно так. Тому що багато було алогічних речей з самого початку. З самого початку. От давайте і почнемо з самого початку. Алогічні речі. Ну, ми розуміємо, що спочатку був Мінськ-1, потім Мінськ-2. І ми розуміємо, що, ну от, я можу навіть процитувати одного з політологів думку, а ви її прокоментуєте. Мінські угоди припинили велику війну. У перших Мінських угодах написано, що виключається застосування авіації. Ви уявляєте, що було б, якби діяла російська авіація? Ми пам'ятаємо Іловайськ, ми пам'ятаємо Дебальцеве. Це були великі військові операції. На даний момент гарячої війни немає, є уповільнений конфлікт, конфлікт низької інтенсивності, який, на жаль, має кожен день забирає життя людей. Але великих операцій немає. Так вважає професор політології Києво-Могилянської академії Олексій Гарань. От, на вашу думку, дійсно, дуже багато є розмов з приводу того, що на той момент, на момент підписання цих Мінських угод, це був єдиний шлях вирішення ситуації. Я не погоджуюся з цим варіантом. А як? Які шляхи ми мали б тоді зробити кроки? Я би хотів би зробити акцент на Будапештський меморандум. Розумієте? В 94-му році, коли у нас забрали ядерну зброю, пообіцявши мир і збереження наших територіальних, нашу територіальну цілісність, ми що побачили? В кінцевому результаті, що нам в 2014 році Російська Федерація, яка була гарантом дотримання цих домовленостей, направила до нас війська. І нас зараз залякують тим, що як добре, що вона не застосувала авіацію. А давайте повернемось до цих домовленостей. Ви або нам поверніть зброю ядерну, або виконуйте свої домовленості. Все чітко і прописано. І ніякої ратифікації не потрібно для даного міжнародного документа.
Розумієте, в чому? Ну, от зараз ми проводимо паралелі, розумію вашу думку з приводу того, що так, як Росія не дотрималася Будапештського меморандуму, так вона зараз не дотримується і Мінських угод. З іншого боку, якщо ми говоримо про те, про Мінські угоди, повертаючись, що це був єдиний шлях вирішення ситуації. І зараз залишається ним, от яку ви зараз бачите альтернативу, окрім Мінських угод, врегулювання ситуації з Росією? Я бачу єдину альтернативу. В даному випадку це повернення до Будапештського меморандуму. Є країни, як Велика Британія, є ще країна Сполучені Штати Америки. Вони повинні притягнути Російську Федерацію за стіл перемовин, повернути окуповані країною-агресором наші землі і далі рухатися в тому ж мирному напрямку. Так, але ж розуміємо, що зараз не виходить і з Мінськими угодами це питання вирішити. Розуміємо, що багато маніпуляцій. Чи так легко буде повернути Будапештський меморандум і виконання його, якщо ми вже про нього заговорили? Яким чином це зробити? Яким чином? Знов-таки ж повертаємось, так? Зустріч Нормандської четвірки. Знову буде ця зустріч на рівні радників у Берліні вже за тиждень, ну трохи більше, ніж за тиждень. З чим, з якими заявами зараз має поїхати Україна, аби для себе на вигідних умовах вирішити щось на цьому меморандумі? Ви знаєте, ми багатомільйонна країна, і нас не потрібно залякувати якимись військовими діями. Навіть незважаючи на те, що ця війна, яку назвали АТО, а врешті-решт ООС, вона не залякала українців. Бачите, що на сьогоднішній день, попри заяви з усіх сторін, що буде знову ескалація військова, український народ цього не боїться. Український народ врешті-решт хоче поставити крапку в цьому питанні, яке затягнулося на багато років. Тому що саме Російська Федерація винна в тому, що ми на сьогоднішній день маємо окуповані українські території. Це безсумнівно. Це потрібно визнати. І всі лідери країн, які мають розуміння, які мають силу волі, які мають бажання допомагати Україні, українському народові, повинні про це чітко заявити. Що нема ніяких зелених чоловічків. Є російські регулярні війська. Що нема ніякої Кримської автономної Російської Республіки. Є Крим. Українська територія окупована Російською Федерацією. Що нема ніяких ополченців, які відстоюють інтереси якогось там народу на сході України. Є просто сепаратисти, колаборанти, які виконують вказівки Кремля. Пане Михайле, це то, ну, тут 100% з вами згоден. Все, ніяких але яким мінських. Чином, яким чином? Ось зараз під час Нормандської четвірки заявити про повернення формату Будапештського меморандуму? Да. А чому б ні? Не потрібно цього боятися. Справа в тому, що страх сіє паніку, а паніка сіє програш. Потрібно мати політичну проукраїнську позицію, і тоді жодним чином не буде цього страху заявляти про це. Не є документ. Паніку мати політичну проукраїнську позицію, так. І не піддаватися на маніпуляції. Не піддаватися жодним чином. Зрозуміла. Ми зараз передаємо слово телеканалу Київ. Дякуємо, що надали нам ефірний час, але продовжуємо в ефірі Київ ФМ.